всіх за територію. Відіш... Ми підтверджуємо загибель керівництва Міністерства внутрішніх справ і міністра Монастирського, а також заступника міністра Єніна і держсекретаря Міністерства внутрішніх справ. Да, зараз перераховують дітей, перерахували попередньо. Ну, я думаю, всі розуміють, що така ситуація, там емоції і так далі, але ми розуміємо, дітей відразу евакуювали з садочка і перевезли в інше приміщення для того, щоб вони були в одному приміщенні, їх там перераховують, зв'язуються з родичами для того, щоб їх забрали.